Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами дня у студії працює Марія Котенко. Сьогодні у Тернополі був призупинений рух транспорту на мості через залізничну колію на ділянці вулиць об'їзна Протасевича. Рух обмежили через демонтаж роздільної смуги на середньому прогоні Гаївського мосту. З 7 до 8 години призупинили рух однією смугою, з 8 до 9.30 – двома. Далі у сюжеті. Водії чекають, коли відновлять рух через міст. Стоїмо десь годину, чекаємо, поки екскаватор плити ложить на дорозі. Їдемо проїздом через Тернопільщину з Рівного на Івано-Франківськ. Об'їжджати сказали далеко, то чекаємо. Я просто знав, що перекрита буде годину часу і якраз вчасно приїхав. Вже десь хвилин 20 чекаю. Я знав, що є графік, 9.30 мали відкрити, ми тому під'їхали і чекаємо. Начальник дільниці номер 1 Тернопіль-Мостобуду Роман Скиба розповів. Ми сьогодні даємо фронт робіт для початку будівництва вже для буріння свердловин на новому мосту. Той, що буде тут новий міст. 8 людей тут працює зараз і завтра, післязавтра ми вже все то забираємо, те вже то, що нам не мішає, насадки старі, заганяємо бурову машину і починаємо то всю роботу вже. Сьогодні дорогу ми всім звільняємо. І будемо працювати, але вже там за межами дороги. За словами начальника управління інженерно-транспортної інфраструктури Тернопільської міськради Андрія Дроздовського, Гаївський міст аварійний. На його реконструкцію потрібно 2 роки, але для проведення цих робіт не вистачає коштів. Аварійна частина, яка сама руйнувалася, на даний час розібрана. Була корозія залізобетону, що необхідно було його демонтувати, щоб уникнути аварії на залізничній колії. На даний час ТОВ «Тернопільмостобуд» виграв тендер на проведення робіт з реконструкції, тому що управління житлово-комунального господарства замовлено і виготовлено проект на реконструкцію цього моста. Реконструкція цього моста загальна вартість становить 210 мільйонів гривень. Оскільки міська рада таких коштів немає, через те на даний момент виділа 5,5 мільйонів і проводяться роботи згідно проектної документації щодо, скажімо, початку робіт це демонтажу прогонової будови аварійної, організації руху двостороннього по тому мосту, який ще можливо експлуатувати. І проводяться роботи з влаштування переносу комунікацій, які згідно проекту повинні переносити, а це вода, газопровід на сьогоднішній день. І ведуться роботи по влаштуванню першої берегової опори самого шляхопроводу нового. Анжела Шова, Оксана Глієш, новини. За словами керівника прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яни Зварич, сьогодні рух через Гаївський міст більше не обмежуватимуть. Знайшли тіло 8-річного хлопчика, який зник вчора по обіді у селі Турильче Борщівського району. Спершу батьки власними силами шукали дитину, згодом звернулися до правоохоронних органів. У 2:30 ночі одяг хлопчика знайшли на березі річки. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Круг. Пошуки продовжили сьогодні о 5-й ранку. Тіло хлопчика виявили в річці за 40 метрів від його речей. Попередня причина смерті – утоплення. Це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, востаннє, як хлопчик сам купався у річці, бачила сусідка. Вона сказала йому йти додому і бачила, як він вийшов з води та перейшов через місток річки. Пошуками дитини займалися поліцейські, бійці спецпідрозділів та рятувальники. Більше телефоном розповість голова Скалоподільської об'єднаної територіальної громади, до якої входить село Турильче, Віктор Мирончук. Я отримав інформацію в 3-й годині ночі, що втопилася дитина і ведуться пошуки в річці Збруч. І я зв'язався з керівником електростанції про те, що припинили роботу, що впав рівень води і це полегшить пошук тіла. Зраненько староста мені повідомив з села Турильче, що тіло знайдене. І зараз має відбутися розтин, то організували перевезення, забезпечення паливом. Додам, за словами Сергія Крети, цей випадок внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 115 частини 1 з позначкою «Нещасний випадок». Триває слідство.
На Тернопільщині Центральна виборча комісія зареєструвала 67 кандидатів-мажоритарників, 19 кандидатів – це самовисуванці. 48 висунули політичні партії, з них 20 зареєстрували вчора. Про це сьогодні повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. На 163-му виборчому окрузі вчора зареєстрували Леоніда Бицюру, Андрія Богданця, Олега Галамая, Ігоря Красновського, Івана Сорокаліта та Богдана Стасишина. На 164-му виборчому окрузі Ігоря Васильєва, Ігоря Левчука, Романа Тимощука. На 165-му виборчому окрузі Володимира Кисілевича, Миколу Черника, Людмилу Шидлюк. На 166-му виборчому окрузі Ярослава Антонова та Ігоря Сопеля. На 167-му виборчому окрузі Володимира Гевка, Ігоря Запоточного, Володимира Іванишина, Андрія Нагірного, Олега Сиротюка та Володимира Шматька. У Тернопільській області сформовано 5 окружних виборчих округів, 163-й з центром у Тернополі. На цьому окрузі балотується найбільше кандидатів, це 20 осіб. 164-й виборчий округ з центром у Збаражі. На цьому окрузі 13 кандидатів, 165-й з центром у Зборові, 11 кандидатів, 166-й з центром у Тербовлі, 10 кандидатів, 167-й з центром у Чорткові, 13 кандидатів. На минулих виборах до Верховної Ради у 2014 році області зареєстрували 62 кандидати, по Тернополю балотувались 13 осіб. Найбільше кандидатів тоді було на 164-му виборчому окрузі, 16 осіб. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. Спостерігачі «Опори» зафіксували факти, які мають ознаки порушення правил передвиборчої агітації на Тернопільщині. Плакати кандидатів у народні депутати без вихідних даних вони помітили 26 червня у 163-му, 165-му та 166-му виборчих округах. Про це сьогодні розповіла координатор спостереження громадської мережі «Опора» в області Ольга Галушка. За її словами, про можливі порушення виборчого законодавства спостерігачі повідомили в поліцію. Було зафіксовано наявність агітаційних матеріалів, які не містили необхідних відомостей. Це установа, яка здійснила друк, замовника, тираж та осіб, відповідальних за випуск. Це суперечить закону України про вибори народних депутатів України. Крім того, в Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачено адмінпокарання за вчинення таких злочинів. Тому спостерігачі зверталися до правоохоронних органів для того, щоб з'ясувати, з яких причин хто саме встановив такі білборди, наприклад. Крім того, в 166-му окружному виборчому окрузі це було розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів. Це були інформаційні бюлетені, які також, відповідно до законодавства, мають мати необхідні вихідні дані. Від початку передвиборчої кампанії 24 травня спостерігачі «Опори» зафіксували близько 20 фактів, що мають ознаки порушення правил передвиборчої агітації, каже Ольга Галушка. Сьогодні у Збаражі відбувся випускний для 64 курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовки. О 9:30 колона з курсантами та батьками під звук оркестру рушила від навчального закладу до Майдану Івана Франка. Там відбулися урочистості. Я сьогодні випускниця. Після закінчення цього закладу я йду в військову академію. Це моє. Я відчуваю, що я в цьому досягну успіху і стану корисною в цій справі. Репортаж про випускний курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленої військової та фізичної підготовки дивіться у наступному випуску новин. Свято «Випускник 2019» розпочнеться у Тернополі о 15:30 із параду. О 17:00 його продовжать на центральному стадіоні, розповіла начальник управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Хода буде розпочинатися о 16:00 від наставної церкви, від озера. Починають шикуватися о 15:30 випускники. І дійство вручення медалей золотих і срібних буде відбуватися на стадіоні. Цього року ми маємо 1239 випускників, з них 132 медалісти. Хочу сказати, що цього року в місті Тернополі є 200 200-бальників, 5-6 чоловік.
Через парад випускників сьогодні із 15.15 до 17 години вулицю Руську та проспект Степана Бандери перекриють для проїзду автотранспорту. Супроводжуватимуть колону прапороносці в національних костюмах та муніципальний духовий колектив оркестра «Волі». З 15 години до 7 ранку 28 червня на Тернопільському ставі чергуватимуть групи рятувальників, розповіла Ольга Похиляк. З 17 години до 22 у магазинах, крім ресторанів, буде заборонено продавати алкогольні напої, розповіла начальник прес-служби міськради Мар'яна Зварич. Такими були новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.